Лікар-отоларинголог Віктор Савіцький працює в поліклініці та стаціонарі Славутської міської лікарні. Чоловік розповідає, за січень отримав зарплатню в повному обсязі. Так, ми отримали більше, але просто несправедливо зрівнялівка вийшла. От така от лікар, допустимо, я лікар вищої категорії, оперуючий, там приймаю важливе рішення до хворого, оперую, виходжу його після операції. Ну а лікар, який після інтернатури, там, допустимо, сидить в поліклініці, терапевтичного профілю може бути. І вийшло в нього 20, і в мене 20. Зарплатню не менше 20 тисяч лікарям та 13,5 медсестрам передбачає постанова Кабміну від 12 січня цього року, розповідає директор Славутської міської лікарні Леонід Радзвілюк. Кошти під неї немає, тому що ті навіть 18 пакетів, які ми подали, і ще не, до речі, ще не підписані договори медичних гарантій, вони не забезпечать тих витрат. Аби сплатити зарплату працівникам медзакладу у січні, каже Леонід Радзвілюк, лікарня взяла додатково кредит. Тому що от ми проаналізували за січень місяць, разом із ковідними ми виплатили 9 мільйонів. Ми зібрали все, що було. Це і кошти пакетів НСЗУ, які за грудень місяць нам заплатили. Це ковідні залишки, які були. Це спецфонд, тобто кошти зароблені по спецфонду надання платних послуг. Ну і кредит частково. Про залучення кредитних грошей до бюджету медзакладу розповідає телефоном голова громадської організації «Медичні лідери» Юлія Брикульська. Якщо це йде перекредитування просто до етапу отримання грошей від Національної служби здоров'я, то в принципі це нормальний сучасний інструмент. Але менеджмент має розуміти, що він точно отримає ці гроші, тому що послуги надані і договір підписаний. Якщо людина не розуміє, скільки вона заробить, скільки заклад заробить, насно брати кредити, це погане рішення. Славутська лікарня, каже міський голова Василь Сидор, аби розрахуватися за зарплату, взяла в банку 1 600 000 гривень. Це рішення підтримали й депутати на сесії міської ради. Десь 15-18% річне підприємство закриває за рахунок своєї діяльності. За січень місяць розрахувалися по тій зарплаті, яка була постанови Кабінету міністрів, 20 і 15 нарахувала, але зрозуміли, є там ж доплати треба проводити, ковідні треба доплатити. Є три джерела фінансування, які наповнюють бюджет лікарень, розповідає телефоном Юлія Брикульська. Перша частина коштів – це та, який заклад заробляє за оціми пакетами медичних послуг. Так? Тобто від Національної служби здоров'я по договору. Так? Але це частина, це не є повністю бюджет. Друга частина бюджету дофінансовує місцева влада. Тобто місцева влада має оплачувати комунальні послуги, так, лікарні. Третя частина бюджету – це так звані платні послуги. Юлія Брикульська каже, розмір надбавки лікарям до зарплати визначає медичний заклад. Заклад може виплачувати хоч 100 тисяч гривень всім своїм лікарям. Це не проблема. Все залежить від того, який бюджет вони мають. Директор Славутської міської лікарні Леонід Радзвілюк розповідає, заклад подав пропозиції по пакетах медичних гарантій, які оплачує Національна служба здоров'я України. Зараз вони на розгляді служби. Стаціонарна допомога дорослим і дітям без хірургічних операцій. Стаціонарна допомога дорослим дітям з хірургічними операціями, амбулаторна медична допомога, допомога при інсультах, допомога при пологах, ряд скопій. Як розповіла телефоном директорка департаменту комунікації Національної служби здоров'я України Лілія Гуць, в цьому році зріс загальний бюджет програми медичних гарантій. Загальний бюджет програми медичних гарантій складає 157 мільярдів гривень. Це майже на 34 мільярда гривень більше, ніж було у 2021 році. Відповідно, зростуть практично всі тарифи за усіма пакетами послуг. Лілія Гуць розповідає, лікарні, які матимуть договір на велику кількість пакетів послуг, будуть добре оснащені та матимуть лікарів, отримають більше коштів, ніж у минулому році. Вікторія Мельник, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельниччина.